Як ви бачите, міняють покриття. Поступив сигнал до нас, до краєзнавчого музею, що виявилось проваля, бульдозер провалився. І ми з фахівцями вийшли переглянути, що тут насправді є. Чи наскільки давні ці цеглини. Ну, по типології вони нагадують цеглу, та яка на келіях Ізуїтського монастиря. 16-17 століття. Ні, цегла старовинна, не сучасна. Справа в тім, що немає такої інформації, було тут приміщення чи ні, але за словами мешканців, ще в 20-х роках на цій території виникали неодноразово провали підземель. Було таке. І на 19-му, початку 20-го століття, коли тут будувався водогін, перший водогін, це 1895-98 роки, то неодноразово натрапляли на такі підземелля. І місцеві підприємці, які будували у цих стінах магазини, використовували їх як місця сховища продуктів, всякого реманенту, вина, виробів різноманітних. І десь наприкінці 19 століття навіть міська дума зробила комісію, щоб вивчити це питання, оскільки ці підземелля провалювалися і руйнували поверхневий шар ґрунту і шлях, то треба було здійснити ремонт, а перед тим, як це зробити, необхідно було вивчити ситуацію взагалі. Така комісія була, вона працювала, склала велику кількість документів, підтвердила про наявність таких підземель, але чим воно закінчилось надалі, невідомо. Дуже цікаво. Тому що цей провал вперше ми зафіксували особисто, і як ви бачите своїми очами. Не те, що коли нам розповідали, там, наприклад, колишній архітектор міста Житомира, на жаль, він в 80-х роках помер, розповідав про випадок, коли в 20-х роках прямо напроти оцього входу до Автодору був величезний провал над підземеллям, і навіть говорили, чутки були, що знаходили там якісь цінності, старовинні книги. Де вони зникли, ніхто не знає, але такий провал фіксувався. Треба його вивчити, подивитися, щоб якісь зробити фахові висновки. Поки що попередньо ми можемо точно констатувати, що це підземелля, бо у нас іноді трактують підземний хід і підземелля як різні речі. Підземелля – воно те, що під землею. А от як воно використовувалося, що це був прохід, реально підземний хід, прохід від однієї точки до іншої, це треба побачити, туди залізти і обстежити. Тобто він використовувався, бо сліди там є, що використовували. Навіть на стінці, якщо ви можете от ближче сюди підійти, от там можна побачити крюк такий, які, скоріш за все, використовували для проведення світла, можливо.